Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути дуже стильні кросівки для хлопчика від бренду Джордж. У таких кросівках дуже гарне та цікаве поєднання кольорів та матеріалів. Зверху вони виготовлені із шкірозамінника. Підошва є дуже цупкою, виготовлена із гуми. Фіксують ніжку дуже добре за допомогою липучок. Всередині з м'якою текстильною підкладкою. Такі снікерси дуже модними та красивими. Вони можуть дуже гарно підійти до вашого хлопчика. Якщо вони вам сподобались, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині aelomami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів. Усім дякую за увагу, приємних покупок у нашому магазині.